Сьогодні моє життя і життя проекту «Профі на день» знову увірвався спорт. Цього разу це фехтування. Чи вдасться мені оволодіти шпагою? Та й взагалі, як виглядає цей вид спорту? Давайте з'ясовувати разом. Доброго дня. Доброго. Розкажіть більше про роботу тренера з фехтування. Взагалі, мені здається, це такий вид спорту, який з кожним роком тільки набирає обертів і популярності. Чи так це в Хмельницькому? У Хмельницькому вид спорту вже давно існує, але на клубну систему, в якій ми зараз працюємо, ми перейшли досить недавно. Герой цього випуску – Ігор Білокур. 38 років. З них вже більше 17 присвятив заняттям спорту та, зокрема, фехтуванню. Каже, у роботі тренера без освіти ніяк. Адже потрібно вміти оцінити і фізичне здоров'я дитини, і завжди бути готовим до непередбачуваних ситуацій. Робота для нашого тренера – перш за все задоволення. Навіть хобі пов'язано зі спортом, і у вільний час пограти в футбол – це завжди найкращий вибір. Розкажіть про свій робочий графік, взагалі, як він виглядає? Тобто ви на роботі, там, наприклад, ввечері чи позмінно, чи як? Ну, ми працюємо майже кожен день. Ну, беремо тільки один день, а то це неділя, вихідний, але воно це дуже сумбурно. Особливо це стосується, коли якісь змагання, вони так в більшості попадають на вихідні дні. А день типовий для любого нормального людини, яка працює. Зранку. Підйом, зарядка, кава, вихід на роботку, на роботі якась номенклатурна документація підганяється під робочий процес і далі саме тренування. Як прийшли до роботи тренера? Як це? Ну, я професійно займався фехтуванням, професійно займався свій час гріблею, професійно займався боксом, кікбоксингом. Відтоді було таке, що навіть суміщав три види спорту в один день. В роботі навіть задоволення є мінуси. Які мінуси для себе виділяєте? В самій роботі? Так. Ну, це особистий той простір, який дуже часто переноситься ось тут. Ось тут вільний час буває дуже в спортзалі, часто і проходить. Приходиш на роботу раніше, там десь трошки запізнюєшся, а вже як приходиш додому, вже на себе часу майже немає. Це таке, тільки номенклатурне, почистив зуби і баєнки. Всі думки зайняті роботи. Абсолютно. Тому що в зв'язку з тим, що це цілий день про робочий процес, буває таке, що кажу, зранку вийшов з дому, кава, а далі вечеря і сон. А плюси, які виділяєте? От найбільше, що вам подобається, що приносить задоволення? Ну, сам процес, розумієте, це ж діти. Діти розвиваються. У нас, наприклад, вид спорту раніше брали дітей з 10 років. Зараз вже ми почали з 6. Я працював в Києві тренером, в мене були батьки, привозили дітей маленьких. Такі ще дошкільний або перший клас. Тоді діти просто займалися не тільки цим видом спорту, вони фізично розвивалися. Вони приходили там, вони не займалися тим фехтуванням, вони трошки щось покачали, мишці, ніг, рук. Вечором приходить батько, забирає дитину, він показує, тато, подивіться, в мене які біцепси за тренування почалися. Дитина задоволена, батько задоволений, фізичний розвиток всебічний. Фехтування – це єдиний вид спорту України до змагань, і в тому числі до Олімпійських ігор, де дозволяється приймати участь професіоналам. Тому критерій таких немає абсолютно. Тому що дуже велика різниця в професійному спорті і в олімпійському. Базове тренування, як воно проходить? Тобто воно відрізняється, яке для новачків і для тих діток, які вже займаються, які їздять на змагання і так далі? Сама постановка самого процесу ідентична, але навантаження і складність вправ різна. Так само, новачки для початку, як приходять, це мінімальне навантаження, вони приходять більше, спочатку вони вивчають ази, тобто фехтувальну стійку. А до самої зброї діти допускаються вже десь приблизно через місяць, то й два, і то від мішень. Тобто шпагу їм дають не одразу? Не одразу. Для одразу ми просто розвиваємо такі фізичні навички і спеціальні. Це передвіження, це просто швидкість простої реакції. Цього на перших порах достатньо. А тоді вже дитина як тягнеться в цей процес, щоб не було критичним навантаженням, щоб не було перенавантаження.
будь ласка. Мені шпагу дасте одразу? Потримати так, а пофехтувати ні. Чому? Ну, тому що ви ще не професійно володієте, але якщо під моїм наглядом і в повній ступені захисту, то показати щось можливо. Показати щось можливо. Тоді давайте подивимося, як виглядає базове тренування з фехтування. По правилам безпеки. З спиною не повертатися, тому що спина – то відкрита зона, на змагання – то заборонено. Так. Будь-який поворот спини вперед або показане затилка суперника, то зразу команда зупиняється сам процес тренування або змагання. Так, все, у нас спини в руках шпага, правильно? Шпага, так. Це шпага, в нього велика гарда. Автоматично таку беремо загально. Це наконечник, який фіксує при нажатті, спрацьовує система і загорається фонарь. Ага. Якщо ви мене починаєте, якщо мене колете. Він такий подвіжний. Ага, тобто якщо я вас колю, то загориться. Так. Так, ми тримаємо шпагу в робочій руці. В робочій руці, по шпазі. Великий палець. Так. Зверху. Зверху на рукоятка, це рукоятка пістолет зверху. Ці знизу, другий палець знизу, ага. Фактично два. Два пальця на першому і два пальця на наступному. Ага. О. Є. Так, шпагу навчилися тримати, що далі? З чого починається базове тренування? Мені спочатку навчитися на м'ячиках колоти? Хочете спробувати? Так. Якщо ви хочете спробувати, ну в даній ситуації давайте так. Вже ми перейдемо до мене. Давайте. Попробуйте мене вколоти. Спочатку ви стаєте фехтувальну стійку. Фехтувальна стійка, якщо ви фехтуєте правою рукою, права нога дивиться вперед, так. Ліва нога дивиться в бік. Так. Ось таким чином. Так. І ніжки трошки зігнуті в коліно. Після цього треба розвернутися плечем вперед. Рука, з якій тримаєте зброю, зігнута в локтьовому суставі. І ця частина знаходиться паралельно полу. Ага. Локоть трошки завернутий, щоб ви відчували, для того, якщо треба буде швидко вколоти, від чого він має відштовхуватися. Угу. Якщо це все на місці, автоматично у вас і рука паралельно полу, локоть прижатий, ви будете, куди ваша рука буде дивитися, туди ви будете колоти. Не буде уходити зброя в сторону. Так. Після цього розвернули, стали в стійку, зігнули ніжки. Після цього можна спробувати вколоти. Тільки не оце є тика. Оце тикнути, оце. Оце тика. Оце в нас по сленгу так фактично ми називаємо тикати. Тому що якщо укол, то фактично на уколі рука при уколі повністю вирівнюється. Ага. Повністю. Так що не бійтеся зігнутися, зброя гнеться. Автоматично, якщо ви мене оце тикнули, то далі вколіть так, щоб ви відчули той укол. Розверніться, будь ласка. А тепер вколіть мене так, щоб шпага зігнулася сильніше, щоб ви відчули той укол. А якщо я вам не даю колоти, для цього потрібно забрати мою зброю. Для цього ми робимо на просту фехтувальну дію, називається батман. Так. Батман – це береться для того, щоб забрати мою зброю. Це удар по зброї і в цей момент ви наносите укол, поки моя зброя виходить. Я закрито, відбиваєте зброю і колите. Відбиваєте і колите. Тепер спробуйте вколоти мене в ногу. Ну, а там ж немає захисту. А як же ж? Зато в мене є тут кросівок. На даній ситуації в мене ще є захисне тренування. Але в фехтувальника спортсмена фактично кілерові штани закінчаться тут. Далі йдуть гетри. Але в зв'язку з тим, що гетри вже на мені є, і сюди укол так само в фехтуванні на шпагах рахується, тому що в фехтуванні на шпагах вся поверхність є поражальною для уколу. Так що можете спробувати вколоти мене в ногу. Так, яка схема? Схема? Схема укола прямо. Берете, так. Тримаєте ручку зігнутою. Ага. Після цього берете цими самими пальчиками, що я вам показував, ви зараз робите. Так. Сторону. Ви робите, опускаєте зброю вниз, а потім колите мене прямо. А тепер підніміть, будь ласка, да? Можете зробити той самий батман. Опустили зброю, а потім укол. Опять колу робили. Чи тикнуло?
Ну, майже тикнула, але почти рукавова. О! Йдіть ближче. Так. До самої мішені. Ручку перевірили, прицілилися і пробуйте її вколоти. В ціль важче потрапити, ніж А суперник буде так само рухома ціль. Нерухома ціль, це тільки ось стала мішень. Ага. То тут, щоб попасти в неї, набагато тяжче. А от в ту, будь ласка, нерухому мішень стали, спокійно можна попадати. Це я попадаю? Оце коли спрацьовує наконечник, воно зразу клацає, оце зразу чути. О, оце є. А сила удару, вона, має варіюватися, чи ні? Дивіться, в шпазі наконечник спрацьовує при навантаженні більше 750 грам. Автоматично наконечник до спрацювання системи 750 грам ваги витримує. Все, що більше, починає спрацьовувати. То автоматично, якщо укол буде менше, ніж 750, грубо говоря, плюс грам, то не зафіксується. Оце і буде тикання. Тому що укол не зафіксував. Оце буде тик. На завершення нашої програми, які перспективи фехтування в Хмельницькому саме? На клубній системі розвиток фехтування і підтримка колосальні. Вид спорту цікавий. Вид спорту ставиться на Олімпійських іграх в такий час, де саме більше глядачів, тому що він дуже, дуже гарно виглядає зі сторони. Фехтування має три види зброї. Хлопці і дівчата займаються, в кожний вид зброї має свою індивідуальність. Так як є і шпага, і рапіра, і сабля, дві колячі зброї, одна рубляча. Розвиток колосальний. Скільки часу має пройти, до прикладу, від того, як дитина починає займатися і досягає хоч якихось перших успіхів? Ну, я вам скажу, що перший рік більше навантаження йде фізичне. З кожним роком фізичне навантаження підтягується більше до професійного. Автоматично. Перший рік навчання – це фактично 70-80% фізичної підготовки і 20% тільки самофектування. І з кожним роком цей відсоток фектування збільшується, а навантаження фізичне просто підрівнюється під нього. Ну, скільки має пройти, як думаєте? Я вам скажу так, що якщо фактично брати дитину з самого початку, якщо прийшла дитина, наприклад, в 6 років, 10-11 років вже є офіційний рейтинг змагань, де вони приймають участь в Україні і за кордоном, це вже може бути досить непоганий результат. Але 4 роки – то буде мінімальна межа. День сьогодні видався нелегким, проте дуже цікавим. І знаєте, фехтування таки залишить слід у моєму серці. А ви не забувайте спробувати щось нове та відкривайте для себе нові горизонти. Зробіть це разом з програмою «Профі на день». До зустрічі!